16-тонний танк на вулицях Лондона. Потішити туристів і жителів британської столиці вирішив друг власника компанії, якій належить машина. Раніше танк перебував на обліку в армії Великої Британії, а нині катає всіх охочих. Здивовані люди знімали бронетехніку на телефони і фотографувалися на тлі військової машини. Минулого разу таке було на Різдво.